Давайте так вон візьмемо, намалюємо коло. Це наша дошечка тренувальна. І в колі намалюємо умовно ще менше коло. Значить, тут же так лінія є. Розділимо ось так. Ось. І намалюємо більш-менш треба вчитися володіти олівцем. От, це в нас буде центр. І намалюємо таку квіточку. Тобто змічаємо хрестик такий умовно. Звісно, це можна зробити з допомогою циркуля і так далі, але ми ж намагаємося це зробити більш природнім шляхом. От. Вона не обов'язково має бути ідеальна. Це квітка, вона ось таким чином. Потім ми зробимо квітки, що є? Квітки є стовбур. Так. І квітка само собою має листочки. Почнемо малювати листочок, це якби один. Можна так спочатку типу собі намітити такими. Схематично. Трошки підтерти. Тут не важливо, тут важливо розвивати навики. І нічого складного в тому нема, нічого страшного не буде, якщо ми десь трошки помилимося, чи щось не все вийде. От ми намалювали таку квіточку. І зараз ми за допомогою от фучика кутової стамески, тут приблизно 45 градусів, може десь 50, і будемо різати нашу контурну різьбу. Ці два листочки максимально прості, максимально просто, без наворотів. Так, що закріплюємо нашу дощечку. Це важливо. От, або впирати, а краще закріпити це струбциною. Беремо наш фучик і починаємо працювати з центру. Тобто волокна йдуть в нас ось так. Ми зараз будемо йти сюди, потім звідси сюди. Ось. По лінії. Легенькими. Не виходячи з цього, легенькими постукуваннями. Тут важливо не перекручувати ось так фучик, а
Можна на Гельсінку підчистити. О. Так, зі штатива було погано. Було погано видно. Я заступив головою і зараз відзніму. Тут за таким самим макаром буде і це робитися. Тобто ми, от, допустимо, візьмемо звідси, будемо йти знову звідси, сюди. От десь сюди, а потім звідси, от сюди. Тут ми зустрінемося. Під прямим. Не виходячи, зупиняємо, можемо відламати легесенько. І таким самим чином починаємо звідси. Тут завдання нам зустрітися. Можна чуть-чуть легенько вийти. От. І ось так. І можна змухати. Так як в мене перед носом камера, то мені змухувати не конче зручно. Ну і тепер звідси. Тут важливо не боятися. От, пересуваємо собі чуть-чуть світло. І знову. Генько зайшли. Постукуємо легесенько. То є липа. Вона дуже гарно піддається. Бачимо, що нам незручно. Значить, заходимо з другої сторони. О. Можна потім взяти без киянки і легесенько зачистити. Тут важливо оце нахиляння, щоб було, ми ведемо цю грань і середню грань. Тобто, виходить, що йде три грані. Тобто, площина, потім тут. Ось так, це площина. Це площина. Це верхня грань. Це ще одна верхня грань. Так, це верхні грані. А це нижня, внутрішня така грань. І вони якби йдуть і мають зійтися. От ця з цим має зійтися, ці мають зійтися з цим. От так само і тут. Я просто збільшено вигляд показав, а тут отак відбувається. І трошки собі прилаштовуємо зручніше. От, нажимаємо струцинку. І знову націлюємося і легесенькими рухами. Можна легенько підправити рукою, то дуже легко ріжеться. Цей листочок ми спробуємо вирізати без допомоги киянки. Ну, без допомоги киянки складніше контролювати, щоб не вискочив. Можна
при завершенні легенько підстукати. Більш контрольованіше виходить, коли йде підстукування. Ну ось. Тут у нас є. Тепер, виходить, нам треба стебло робити. Стебло ми будемо також зараз брати. От так. Тут нам треба, тут ми беремо косячок наш і робимо таке легеньке заколювання. Це робиться для того, щоб ми не зайшли далі. Легенько раз собі, потім можна ще раз легесенько. От є. Тепер бачимо ще цю сторону. Стебельце. Ну, а тут так он поперек кулок, легенько сюди. От. І сюди. Сміття тут не має бути, можна легесенько зачистити. І листочки. Листочки ми так коли ріжемо на силу, відчуваємо, то треба більш контролювати краще, щоб не зіскользнула стамеска. Це вже більш так напруженіше виходить. Але я от показую, що можна і тим методом робити. Ну, це коли в нас м'яка порода. Коли в нас буде тверда порода, то ми так легко не зможемо це різати. Ну, ось. Ну, і прожилочку посередині. Раз легенько. Два легенько. Потім ще можна легесенько тут. Заглиблюємося і вихід легенький. Ось так. Ну, бачимо, це вже більш виходить цікавіше. Більш цікавіше, більш художніше, ніж трогранка. Але це такий якби вже перехідний момент на художню різьбу. От залишки ми витираємо резинкою. Ось. Залишки олівця. Так, це можна виділити морілкою там, чи якимось барвником, потім зашкурити шкуркою. Ну, це вже буде інша історія. От. А на даний момент наша задача зробити. Наша задача зробити ось такий елемент. Зараз я візьму ще шкурку і затру. Взяв таку дрібненьку наждачку. Нагадаю, що перед різьбою шліфувати не бажано. Тому що все ж таки залишається абразив дрібненький. І він нам буде затуплювати різці. От. Потім щіточкою змітаємо. Ось така у нас вийшла квіточка. Це вже елемент контурної різьби. Тобто виконано за
за допомогою прийомів контурної різьби. Тут ми використали фучик і косячок. Ось. І таким чином можна виводити і силуети птахів, звірів, там, рослин іншого походження. От, і так далі. І потім ця контурна різьба плавно переходить в плоскенький такий рельєфчик. Тобто це контурна різьба, це якби просто звичайний, без додаткової обробки, контури проводяться і зашліфовуються, і вже це так якби декор. Потім можна буде переходити вже такий в плоскеньку різьбу, таку легесеньку плоскеньку. Туди вона вже переходить в більш таку вже рельєфну. Ну, це ми будемо розглядати далі. А на сьогодні закінчую. Пишіть свої коментарі, задавайте питання і хочу бачити ваші результати по цих уроках. Так що піднапряжіться і показуйте результат. Що, друзі, ви переглянули відео. Це заключна серія першого курсу. Це відеоурок по контурній різьбі. Більш повне відео ви зможете переглянути, ставши учасником онлайн-школи, ставши учасником першого курсу навчання. Дякую за перегляд. Цікавить трошки більше хочете заглибитися в різьблення. Заходьте за посиланням, яке буде внизу, реєструйтеся і отримайте інструкції, як можна стати учасником онлайн-школи. А в двох словах, якщо так, учасником онлайн-школи можна стати, проплативши курс і отримати доступ до навчання. Курс на сьогоднішній день коштує 800 гривень. Так що, друзі, не боріться, цікавить трошки глибше різьба по дереву, більш структурованіше. Заходьте, реєструйтеся і ставайте учасником онлайн-школи. Все, коментуємо, ставимо вподобайки і підписуємося на канал. Все, зустрінемося.